Доброго ранку, 7.30. На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Трійзнам'янка, які обслуговує патрульна поліція, нетверези за кермом не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому вночі службу 102 викликали 56 разів. За словами інспектора прес-служби, більшість викликів стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди. Інспектор патрульної поліції повідомив, в одній аварії травмувалися люди. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 40 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей – хлопчик та 5 дівчаток. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 100 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. Сьогодні в 15-й годині в Хмельницькому територіальному центрі письменники «Батько та син Шелепали» презентують свої книги. Батько Олександр Шелепало повідомив, він представить загалу свою дилогію шпигунського детективу, а його син Олег – казку «Планета квітів». Він презентує свою казку «Планета квітів», а я, ну вже це вже до мене повторна презентація, моєї дилогії, детективної дилогії на кордоні ходять чорні пси і шакал. Казка називається «Планета квітів». Там, значить, фактично йде мова про, так мовити, відбувається боротьба між квітами і бур'янами, так мовити. В чому я маю на увазі в казці, в чому інтрига. Ну, а моя дилогія – це, як мій видавець сказав, що це політичний детектив. Андрій Кокотюха у своїй рецензії сказав, що це шпигунський детектив. Ну, власне кажучи, і те правильно. Визначилися призери обласного конкурсу з початкового технічного моделювання, які проводяться раз у рік. А переможці отримують можливість виступати на всеукраїнському конкурсі учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання. Цього року, як у два попередні, це команда з Нетішинського клубу «Юний технік». Його керівник Любов Біланова каже, гуртківці не вперше беруть участь в обласних технічних змаганнях і не вперше перемагають. В цьому році ми привезли команду, яка складається з Новіка Мар'яна і Кухарчука Максима. Вже 2 роки поспіль ми на обласних змаганнях з початкового технічного моделювання маємо перші місця. У нас була нагода захищати честь на всеукраїнських змаганнях. В цьому році виступає той самий учасник, що в тому році був, це Новік Мар'ян. Діти готувалися протягом всього навчального року. Нагадаємо, у складі команди Нетішина брали участь Максим Кухарчук та Мар'ян Новік, а Нетішин здобув право приймати всеукраїнські змагання у цьому році. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 8-й годині, а зараз час ранкової програми. До побачення!